В Україні 1 мільйон 200 тисяч людей відчувають гостру нестачу продуктів харчування. Нині це 2,6% від усього населення. Про це повідомляє організація Об'єднаних Націй з посиланням на дані всесвітньої продовольчої програми. В організації пов'язують продовольчу кризу із військовим конфліктом на Донбасі. Окрім України, у список країн, що зазнають проблеми з продовольством в результаті конфлікту, увійшли Ємен, Південний Судан, Сирія, Ліван, Центральноафриканська Республіка, Афганістан, Сомалі та Ірак. Загалом, за даними ООН, у 2016 році число голодуючих досягло 815 мільйонів людей. Роком раніше їх було 777 мільйонів. Це збільшення фахівці пов'язують зі зростанням кількості та інтенсивності конфліктів. Вони також стверджують, що інвестиції в продовольчу безпеку можуть запобігти конфліктам та допомогти досягнути сталого миру.